Руль вправо, Саня! Руля, скажи, хамер! Сейчас звідти дурі нема. Ні, звідти просто м'якше. Звідти м'якше, да? Звідти! Побач, що стоїш, дурман, Thank you.
та шишига. Ось там за рулем. Так, зараз буде м'ясо. Сейчас пускай вентилятор остановится. Так, все, у нас Тима пробує приїжджати на глибину. О, то що надо. Камішки цап, да? Ну. Бо якби було, то тут вже присиділи. Ну, наоборот, мені давайте. Якщо навіть води хватає, то, блін, нічого страшного не буде. Ну, вже там трималося трошки.